ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди. В студії Валерія Миронова. Вітаю вас. І зараз про метеоситуацію на 8 січня. Тож в п'ятницю сухо буде в західних та південних регіонах. В центральних, північних та східних регіонах передбачають мокрий сніг. Середня температура в день від 1 до 5 теплих градусів. Нічна температура максимально спадатиме до 4 градусів морозу. Далі, детальніше. На Київщині синоптики передбачили мінливо-хмарну погоду до вечора. Протягом дня температура плюс 1-0. Вночі максимально 1 градус морозу. У Донецьку сонечко ховатиметься за хмарами цілий день. Та попри це сильний дощ пройде лише вночі. Денна температура 3 градуси тепла, вночі – 0. Жителі Новоазовську спостерігатимуть хмарний небосхил протягом дня. Температура в день – від 3 до 5 градусів тепла, вночі – 0. Передбачають сильний дощ зі снігом. Сонячний ранок зустріне мешканців Бердянську, та вже ближче до вечора стане похмуро. Вдень повітря прогріється до 3 теплих градусів, вночі – плюс 1. Жителів Мангуша також очікує сонячний ранок, та надвечір стане хмарно. Температура в день – від 3 до 4 градусів тепла, вночі – невеликий мороз, мінус 1, та дрібний дощ. Небо у селищі Нікольське також буде затягнуто хмарами. Лише вранці очікується короткочасне прояснення. Денні показники – плюс 2, плюс 4, вночі – невеликий мороз, мінус 1. І про погоду в Маріуполі. Вже із самого ранку сонечко вітатиме наших жителів. Та по обіді хмаринки таки розмалюють небосхил. Температура повітря в день – 2-5 градусів тепла, вночі – 0. Атмосферний тиск – 759 міліметрів, вітер західний – 3-6 метрів на секунду. Такий прогноз погоди нам принесе п'ятниця, 8 січня. Що ж, свята тривають. Всім гарних вихідних та незабутніх вражень. Будьте здорові. Побачимось на телеканалі «Сігма».